Не щастить, як на мене, людям, котрі народилися 29 лютого. От тільки уявіть собі, ти весь рік чекаєш свій день народження, і от уже на календарі 28 лютого перегортаєш сторінку, а там одразу 1 березня, бо твій день народження тільки раз на 4 роки. Але це ще нічого. От у місті Сургут чоловік народився 30 лютого. Ну, звісно, так не буває, просто паспортистка помилилася, коли оформлювала документи, і до трійки написала зайвий нуль. Якось і вийшло, що цілих 20 років, аж доки він не поміняв паспорт, росіянин офіційно взагалі не мав дня народження. Чому ж так? Чому лютий коротший за інші місяці? Розпитаємо у експертів у нашій студії астроном Світлана Герасименко. Вітаємо вас. Доброго вам ранку. Дякуємо, що завітали до нашої студії. Що ж, насамперед, існує взагалі безліч легенд, чому у лютому найменша кількість днів у році. І, звісно, одна з версій, це така, можна сказати, найпоширеніша, те, що наші предки нібито хотіли, щоб весна настала якнайшвидше і забрали кілька днів у зиму. Однак, я думаю, що це лише легенда, але ж все ж таки цікаво дізнатися наукові пояснення. От які ж є версії з цього приводу? Так, дійсно, сьогодні 28 лютого, останній день зими. Взагалі ми жили за різними календарями. Спочатку був давньоримський календар, потім Юлій Цезар вів юліанський календар. Ми зараз живемо за григоріанським календарем. Усі вони мали свої недоліки. Давньоримський календар мав усього 304 доби протягом року. У юліанському календарі накопичувався один день зайвий за 128 років. І григоріанський календар накопичує один зайвий день за 3300 років. А от чому все ж таки от саме лютий? Вийшло так, що от саме так? У ньому менше, не менше не травень, не липень. Не інший місяць. Річ у тім, що раніше в давньоримському календарі було всього 10 місяців. І лютого, і січня взагалі не було. Ось саме тоді, коли було 304 дні у році. І коли вже реформу провели календаря, додали днів у році, і тоді додали січень, додали лютий. Лютий був останнім місяцем, і скільки там залишалося для нього днів, стільки йому і припало. А рік, виходить, починався з березня? Рік починався з березня, так. Да. Тільки з реформою календаря, з Юлієм Цезаря, 1 січня – це новий рік. Перш ніж взагалі отримати такий от звичний вигляд календаря, який ми добре вже знаємо, наш календар неодноразово трансформувався і переписувався. От ви вже також зазначали про це. От якими були основні такі етапи календарної реформи, можна сказати? Якщо почати з давніх римлян, наприклад. Давні римляни, Юлій Цезар, який вів календар. Про особливості, якщо можна, трішки. Якими були ці календарі, так. Чому були їх недоліки? Тривалість календаря, вона залежить від чого? Від того, як Земля обертається навколо Сонця, з яким періодом, наскільки точно цей період визначено. Хоча раніше були і календарі, які були засновані на зміні місячних фаз. Місячні календарі, сонячні. Зараз наш календар, він заснований на обертанні Землі навколо власної осі, обертанні Землі навколо Сонця. Так же забула початок питання. Також, а можна сказати про те, що от, навіщо були взагалі такі от трансформації часті? Чи можна було, наприклад, зробити так, щоб один раз календар і все? Абсолютно і все. Порахували, визначили, чи все ж таки це якось щось впливало? Точно так? Не було відомо, яка тривалість року. І зараз вона 365 днів, плюс 1/4 доби, плюс 3/4 доби. І ось Юлій Цезар, він цей доданочок вів 1/4 року, про 3/4 тоді ще не знали, це вже з розвитком техніки стало зрозуміло. А 1/4 – це всього-навсього введення високосного року кожні 4 роки. Тобто 3 роки звичайні і 1 рік високосний. Тобто в нас 128 днів у лютому, то 29. А яким чином рахували давні римляни? Бо я знаю, що вони рахували не за порами року. Вони за місяцем рахували, так. Да. Від однієї повні, наприклад, до іншої проходить 29,5 днів. Ось в них такий був календар. Також, взагалі, от, хочеться ще згадати про те, от, чи в майбутньому от наш календар, який зараз є сталий, ми можемо спостерігати якісь зміни? Чи йдеться про те, що, можливо, він якимось чином зміниться? Ось бачите, за 3300 років буде помилка в один день. І це вже нашим нащадкам треба буде якось думати, як скоригувати цей один день, або відняти його. Буде такий якось, високосний, супервисокосний рік, де буде в лютому 30 днів, наприклад. Ну, ось так. Хоча ми знаємо, що православна церква, вона, наприклад, зараз продовжує жити за юліанським календарем. І тому деякі люди, вони відмічають Новий рік 31
грудня, на 1 січня, а також відмічають її 13-14 січня, Старий Новий рік. А календарна реформа, вона взагалі якось пов'язана з розвитком от астрономії, скажімо? Ну так, да, бачите, ось ця точна цифра 365 плюс 1 четверта мінус 3,4, це тільки з розвитком астрономії виявили. Тому дійсно пов'язано. І ви вже сказали про юліанський і григоріанський календар. В чому ж тоді між ними різниця? Ну, от так просто пояснити нашим глядачам. Різниця спочатку була у 10 днів, наш час – це 13 днів, через 100 років це вже буде 14 днів, і ще через 100 років – 15 днів. Тобто старий рік через 200 років буде 15 січня. Просто за юліанським календарем вони не враховували цю похибку? Вони не враховували цю похибку в 1/4. А також цікаво, чи можна було б, скажімо, от, забрати один день у січні, і тоді лютий був би трошки довший, наприклад, з наукової точки зору взагалі. Це було, можна було зробити так чи ні? Ну, мабуть, традиційно у останнього забирають, якщо він колись був в останній місяць найкоротший, треба в нього або додати йому щось, або забрати у нього. Мабуть, з цим пов'язано. А от високосний рік, він буває раз на 4 роки, і тоді у нас лютий трошки довший. З чим це пов'язано? Ви вже трошки говорили про це. Чому ми раз на 4 роки додаємо ось цей 29 лютого, коли нарешті мають хоча б день народження ті, хто народився в цей день? Ну, ось бачите, я цю тривалість року розбила вам на якісь доданки, 365 плюс 1/4. Ось ця 1/4, 0,25 доби, і вони протягом 4 років дають одну добу зайву, її треба додати. І тому додають саме до лютого. А яка там залишається похибка? Оце що, через що ми матимемо через 3,5? Кажу, мінус 3,4. Ось така. Це навіть не секунда, да? Це менше. Це дуже мало, я ж кажу, через тільки тисячі років це буде помітно. А поки що ми живемо за Григоріанським, він досить точний, він нас влаштовує, і поки що будемо жити за ним. І чи правда, що в лютому є тільки, це єдиний місяць, де не буває місяця у повні? Ну, ось так коротко, просто цікавий факт. Місяця у повні не було у 1999 році, не буде наступному у 2018 році. Ой, буває цікаво, таке? Як. Дякую вам, надзвичайно цікаву розмову. Особисто я не проти, щоб лютий був таким коротким, тому що весна настає швидше. Ну, а зараз ми передаємо слово нашій Юлі, вона з новинами вже в цій студії і розкаже про все найцікавіше. А про найкоротший місяць року ми говорили з астрономом Світланою Герасименко.